Отже, Євробачення закінчилося, ми не знаємо, як воно закінчилося, будемо вибачати задовго до його фіналу, але ми знаємо, що був прекрасний один переможець, не український, тому що нам важко буде поставити пісню, яку ми тоді вже мали, 1944, чи що ми віолали, ні, що ми віолали, розпочинали такі танці, Wild Dances. Я не хотів би співати ці пісні в першому турі, і я пропоную поспівати пісні людини, яка конкурувала у півфіналі і в фіналі з Меловіном Олександра Рибака. Олександр Рибак переміг з піснею «Перейте», потім її перевів на російську мову, і зараз ми цю пісню поспіваємо в першому турі. Хто не знає цієї пісні, слухайте, хоча я думаю, на планеті Земля немає тих, хто не чув пісню «Ферріте». Це пісня рекордно переможець Євробачення, тому що ця пісня реально хітяра. Була. А чи є вона зараз хітяра, ми почуємо з вами. Добре? Ось перший тур Олександр Рибак співає наші обов'язки Олександру Рибаку.